Мама, да, не зряча і не чує, і то вона каже, з ліжка її там підняло. Потім, коли вона хотіла вже вийти з кімнати, вона вже почувствувала, що під ногами там все стекло і мусор і все. Померлого чоловіка, він стоїть під охраною, і мені зателефонувала поліція охрани і сказала, що дом, сусідній дом полетіло, і в мене в будинку вибиті всі вікна, вирвані всі двері, і охрану зняли і попросили, щоб я сюди приїхала. Коли я сюди приїхала, звісно, емоції досі не можемо вгамуватися, тому що мало того, що люди погибли, так ще тут такі руйнування. Дуже важко, чесно, дуже. 11 вікон немає, 3 двері перекошені, треба встановлювати, криші на врем'янці треба перекривати. Я навіть ще не рахувала. Я, звісно, зараз поїду за матеріалами, щоб все це закрити, а далі будемо думати, що робити далі. Планую звертатись, але спадщина тут не оформлена, тому не знаю, як це вийде.